Перший наш спікер – це Senior Solution Architect AWS Ігор Іванюк. І, Ігорю, сцена твоя. Привіт. Івано, дякую. Дякую за представлення. Enix дійсно дуже круті. Завжди чудово працювати з вами на українському ринку та й взагалі по світі. Я з AWS більше 3 років, і за ці 3 роки я вже побачив кілька реінвентів. І сьогодні хочу вам розповісти про останній з Лас-Вегаса, на якому я був особисто. І не знаю, чи ви раніше чули про ці івенти взагалі. Що це таке? Це найголовніша конференція AWS в році. Це, зазвичай, величезна конференція за кількістю учасників. Так як, напевно, минулого року через корону великої офлайн-конференції не було, то цього року кількість відвідувачів перевершила всі рекорди попередніх років. Там було, здається, 65 тисяч відвідувачів. Це якби месів. Ну і насправді, взагалі, нас інколи питають, чому Лас-Вегас. Насправді в світі не так багато існує взагалі місць, які можуть одночасно захостити таку велику кількість людей з точки зору готельної інфраструктури, з точки зору конференції інфраструктури і так далі. Там було дуже багато спікерів, і, звісно ж, там були анонси, тому що на реінвенті зазвичай AWS анонсує свої найбільші новинки, в принципі, те, що буде багато в чому визначати технічний ландшафт, як мінімум на наступний рік, а то і далі. Сьогодні ми з вами, в принципі, поговоримо не про всі анонси. Їх багато. Я намагався відібрати найбільш актуальні для нас, з мого погляду. І ми будемо проходитись по групам анонсів, відповідно, до або до цільової аудиторії, або до теми, навіщо ці яку ці анонси розкривають. Тобто, чи це що стосується машинного навчання, чи сториджа, чи, наприклад, розробки. І почнемо, звісно, ми в першу чергу з розробки. Builder Experience. Тут, напевно, найбільш важливим анонсом був це новий сервіс Application Composer. Що це таке? Це, по суті, бутстрапер проєктів. Ви заходите в візуальний редактор. Якщо вам потрібно створити серверлес проект з використанням там яких-небудь баз даних, коду на лямбда і так далі, заходите в редактор, буквально мишкою перетягуєте, з'єднуєте сервіси і отримуєте готовий проект, готову кальку проекту, або в принципі сам проект з якимись тестовими даними, з якимись тестовим кодом. По суті, це такий собі візуальний редактор для коду. Його результатом роботи є CloudFormation темплейти або CDK темплейти, тобто він генерує Infrastructure as Code компоненти, які ви потім можете використати або з нього, або, в принципі, і окремо взяти, експортувати і модифікувати, як вам хочеться. Приклад, як це може виглядати десь так, тобто дуже стандартний вигляд мікросервісної серверлес архітектури. У нас є API Gateway, є багато лямбда функцій, які різні API виклики реалізують, і вони говорять з базою даних, тобто дістають дані з неї або туди пишуть. Такого типу проект можна легко забутстрапити з допомогою Application Composer. Навіщо він потрібен? По-перше, з його допомогою досить просто почати нові проекти. Звісно, ніхто вам не забороняє і навпаки заохочує, взявши його як основу, далі додавати свою бізнес-логіку, писати свій код, модифікувати, що треба, і, власне, збільшувати складність і додавати нові фічі до цього проекту. Тобто він вам генерує готовий темплейт, а ви вже далі його розвиваєте в готовий продукт. І ще одною із важливих можливостей, яку дає Composer, це візуалізація архітектури. Тобто він є свого роду засобом візуальної документації, яка може щось зробити для того, щоб легше було вашій команді, новим людям, які приходять в проект, дізнатися про те, що ж ви, власне, за проект зробили, якщо він побудований на цих сервісах.
Для того, щоб його почати, ви просто або берете готовий темплейт, або на порожньому фоні накидуєте компоненти, з'єднуєте з них, і або так само імпортуєте існуючий CloudFormation template і візуалізуєте проєкт з нього. Наступне – Code Catalyst. Це фактично набір інструментів, який робить запуск нового процесу розробки нового проекту досить простим. Це, по суті, сервіс для софтвер-девелоперів, який ми його зробили для того, щоб полегшити розробку софта на AWS. Коли ви його запускаєте, вибираєте якийсь шаблон проєктів, він вам створює борду з тікетами, схожу на Jira, або, в принципі, може інтегруватися з Jira, CI/CD workflow, готову інфраструктуру для Blue Green deployment, тобто такі компоненти інфраструктури проєкту, все те, що існує за межами чисто source code. Спробувати його можна зараз, він працює в одному з американських регіонів, здається, це US West Region. І його робота може виглядати приблизно ось так. Тобто, коли ви до нього заходите, це, наприклад, список готових проєктів, ви створюєте новий проєкт, і це можна зробити або руками, або вибрати blueprint, тобто готовий набір компонентів. І ці блупринти, наприклад, не знаю, React-додаток. Ви вже можете бачити, які компоненти там зазвичай можуть бути. Це будуть якісь API, якісь сторінка. І після того, як ви там дасте назву проєкта, вкажете IAM-роль для деплоймента цього проєкта і так далі. Власне, коли запуститься створення проєкта, він створить репозиторій для коду. Зараз він буде використовувати або код коміт, тобто наш власний Git репозиторій, і так само у нього є інтеграція з GitHub. І, власне, коли ви це все зробите, готовий проєкт запустить створення цих всіх компонентів. Зараз він запуститься. От у вас з'явився homepage. Там є список тікетів, в суті, як Jira, список репозиторіїв проєкту, їх може бути більше. Там, готовий CI/CD з кількома стандартними тасками, там, build and test і push master, development середовище, він так само розгорне власне обчислювані ресурси для запуску цього проєкту або лямбди. Наприклад, якщо зайти до інших проєктів, ви можете побачити вже таку інформаційну сторінку і білди, які вже пройшли з цим проєктом. Зараз ми бачимо, що перший білд запускається, і це, по суті, наш Code Pipelines з Code Build сетапить цей проєкт. Далі, звісно, у вас є стандартний цикл розробки. Тобто ви пушите код, зміни запускають чергову збірку, і, власне, так виглядає робота з нашим проєктом. Наступна досить цікава штука – це помічник Code Whisperer. Це інструмент, який ви підключаєте до вашої IDE, наприклад, до VS Code, або до продуктів IntelliJ, або до будь-яких інших. І вона використовує нашу базу даних коду для того, щоб підказувати імплементацію різних функцій. Він на сьогодні підтримує Java, Python, JavaScript, C-Sharp і TypeScript. Він так само вміє підтягувати ресурси і інтегруватися з вашими AWS-аккаунтами, власне, через IAM Credentials або через SSO, який зараз називається IAM Identity Center, або AWS Builder ID. Роботу Code Whisperer можна показати приблизно так. Починаємо писати функцію, яка має завантажити файл в S3. Пишемо стандартні імпорти, це ми пишемо поки що руками, а далі починаємо писати коменти. Як тільки вказуємо перший параметр, Code Whisperer починає нам підказувати, що це може бути.
Викидаємо параметри, які буде наша функція приймати. Самої функції поки що ще немає. І тепер просимо її згенерувати. Він показує кілька suggestions, тобто кілька можливих варіантів. Ми серед них вибираємо, що нам більше сподобається. І, по суті, в нас готова функція. Якщо ви пишете багато, якби, boilerplate коду, так сказати, тобто коду, який працює з AWS-ними ресурсами, я думаю, ця штука досить сильно полегшить вам життя і прискорить створення таких, власне, стандартних шматків коду, які в першу чергу оперують з AWS-ними сервісами. І якщо ми почали говорити вже про S3 і про serverless, давайте тоді подивимося на serverless анонси. І, звісно, в AWS багато serverless продуктів, багато serverless сервісів, але, звісно, there is one to rule them all – AWS Lambda. І цього року є одна із важливих можливостей, яка з'явилася в Лямбдах, І вона мені особливо цінна, тому що до роботи в AWS я в принципі працював як software developer, і в першу чергу я писав на Java і на інших JVM мовах. Тому для мене Lambda Snap Start — це чудовий анонс, якому я прямо дуже радію. Ви знаєте, що Java, як і інші компільовані мови, вимагає старту віртуальної машини для того, щоб, власне, запустити байткод на виконання. І в serverless, в лямбдах, при запуску нової лямбди, так званому холодному старті, досить багато часу витрачалося на ініціалізацію віртуальної машини Java. І тому Lambda Snap Start — це фіча, яка, по суті, робить такі собі снапшоти середовища виконання вашого Java коду. Тобто це можливість на деякий час прискорити запуск нових функцій на протязі певного часу. Там, по-моєму, зараз це тривалість — це близько доби, скільки я пам'ятаю. Ця функція безкоштовна. Вона, в неї є одна можливість, в неї є одне обмеження, так як це, по суті, снапшот пам'яті, снапшот стану пам'яті операційної системи, в якій запускається лямбда функція, то він погано працює з зовнішнім сториджем. Типу, якщо ви там підключили EFS до лямбди, наприклад, також снапшоти не працюють provision concurrency зараз. Тому що, коли у вас є provision concurrency, у вас, в принципі, кілька копій лямбди завжди працюють. І вам ці снапшоти не потрібні. Тому ми Lambda Snap Start рекомендуємо для, скажімо так, стандартних лямбда проєктів, в яких у вас немає concurrency, але ви все ж таки хочете, щоб ваші Java функції швидше стартували. За нашими тестами, відновлення роботи із такого снапшота займає менше 1 секунди, що, в принципі, в кілька разів менше, ніж стандартний холодний старт лямбда функції. Тому якщо для вашого продукту ця проблема, це для вас. Крім просто прискорення запуску лямбда функції, ми ще додали новий сервіс, який дозволяє легше їх інтегрувати на базі Event Bridge. Це Event Bridge Pipes. По суті, це можливість полегшити інтеграцію різних сервісів через Event Bridge. По суті, ви створюєте, знову-таки, в візуальному режимі такий собі Event Bus, я б так сказав би. Тобто якийсь пайплайн, який вміє приймати вхідні повідомлення або івенти від якихось сервісів. Він вміє їх фільтрувати, якщо це потрібно. Там є можливість робити певний enrichment зовнішніх джерел даних і далі відправляти на якийсь інший сервіс, на якийсь інший цільовий сервіс. Тобто ми, по суті, бачимо такий собі event bus на мінімалках. Він за замовченням інтегрований з
по-моєму, там щось більше 10 наших сервісів. І також в нього є автоматичні ретраї. Тому якщо у вас є задача саме інтегрувати різні сервіси між собою через Event Bridge, спробуйте подивитися в сторону Event Bridge Pipes. Можливо, вона якраз вам поможе дуже швидко це зробити. Одним із важливих обмежень, які були в Step Functions, якщо ви їх використовували, це те, що в них не було можливості якби басивного паралелізму. Тому що навіть якщо ви робили там, існуючу мап-операцію в Step Functions, вона максимум могла паралелитись, по-моєму, до 40 запусків паралельно. Ми це змінили. Ми додали окремий тип стейту Step Functions, distributed map. Це можливість написати степ функцію, яка там координує кілька ям, наприклад, або інших шматків коду, таким чином, що вона почала вміти координувати якби високопаралельний процес. Тобто має можливість запускати паралельно багато workload-ів для обробки даних, які підходять для MapReduce функціоналу. Тобто ви можете так само з допомогою цього сервіса ви можете обробляти будь-які види даних, які в принципі з степ-функціонами підтримуються. Тому якщо ви можете якось розпаралелити дані, і це може бути що завгодно, починаючи від якихось там, не знаю, сотень тисяч об'єктів в S3 і закінчуючи батчем в кілька десятків тисяч повідомлень із GMS, із черги або із Kafka. Ви це все можете розпаралелити, і Step Functions буде координувати роботу цих паралельних стрімів замість вас. Вона там вміє ретраїти, вона дуже швидко масштабується, тому цей функціонал підходить в тому випадку, якщо ви вперлися в можливості масштабування Step Functions саме для запуску паралельної обробки чогось. Переходимо до DevOps. Напевно, одна із самих помітних анонсів в сфері DevOps – це запуск ECS Service Connect. Це мета-сервіс фактично, тобто це сервіс поверх сервісів. Він допомагає запустити мікросервісну архітектуру на ECS простіше. Зазвичай, коли ви запускаєте мікросервіси там в ECS, вам потрібно якось забезпечити зв'язок їх між собою, щоб там DNS правильно працював, фейловер, якщо потрібно, і так далі. В ідеалі сервіс Discovery. Для цього там часто використовували якісь там, наприклад, сервіс Mesh. Але сервіс Mesh це набагато більш потужний інструмент, і використовувати просто для роутінга не завжди доцільно. І саме для цього існує ECS Service Connect. Це можливість досить просто створити мережу, по суті, зробити network setup між різними мікросервісами, які можуть бути в різних ECS кластерах, там різні таски, різні контейнери. Воно працює на базі Cloud Map, тому для вас це як виглядає? Ви в Cloud Map створюєте сервісні імена, тобто створюєте якийсь namespace і сервісні імена в цьому namespace. І Service Connect забезпечить маршрутизацію трафіку по цим namespace. Ви також можете додати якісь базові перевірки, типу там health-чеки, автори-трай, знову таки, для 500-х помилок. Також, якщо ви хочете там вивести з експлуатації якийсь сервіс або завести нову версію, там є connection draining. Тобто ви можете почекати, доки всі існуючі користувачі вашого сервіса закінчать роботу, а Service Connect забезпечить те, що нові з'єднання не будуть прийматися на цей сервіс або на цей контейнер. Довгоочікувана фіча.
напевно, одна із найбільш, якби, найбільш важливих для баз даних – це можливість зробити blue-green деплойменти в базах даних. Зазвичай запуск нової версії вашого продукту, яка під собою також мала зміни в моделі даних, це була проблема, яка вимагала координації там багатьох команд, багатьох відділів, тому що вам потрібно не тільки забезпечити власне реліз нової версії, а ще й продумати, як буде фейловер відбуватися. Тому що якщо в випадку просто змін коду ви собі стару версію відкотили або навіть перемкнули на балансувальнику в звичайному блок-грін режимі, то з базами так не все так просто. Якщо ви власне вже змінили модель даних, відкотити її може бути складно. Або якщо за час роботи нової версії вже якісь нові дані з новою моделлю були записані в базу, то взагалі неможливо. І як цей стан справ можна полегшити? Blue-green deployments – це ідея про те, що ви можете мати одночасно два середовища будь-яких, між якими перемикатися в залежності від там тестів, між старим і новим. Так от, власне, ADS Blue-green Deployments так само працює. Зараз він працює з нашими базами, які на двіжку MySQL. Тобто це Aurora MySQL, RDS MySQL і MariaDB. Як це працює під капотом? Коли ви створюєте Blue-green Deployment, він створює окрему синхронну репліку, синхронно репліковане середовище, по суті, копію вашої бази. Тобто, по суті, це ваш новий стейджинг. Цей стейджинг повністю клонує вашу базу, і навіть ну, і в це база може працювати, бути під продакшн навантаженням. І за синхронізацією вона постійно підтримується в актуальному стані. Далі ви розвертаєте нову версію вашого софта і разом зі змінами моделі на стейджинг середовище. Якщо після цього розгортання, якщо у вас все влаштовує, ви можете перемкнути середовище, тобто перемкнути бази з свічовером менше одної хвилини. І цей свічовер відбувається максимально безболісно, тому що це сервіси Blue-green Deployment починає блокувати записи на тимчасово блокує записи на бази, щоб в момент свічовера не було розсинхронізації копій, і дає можливість там blue і green середовищам синхронізуватись, щоб вони були повністю синхронні, щоб не було відставань, а далі перемикає на рівні балансувальника трафік. Тому це переключення відбувається досить швидко. Ви можете його використати для того, щоб власне моделювати або тестувати зміни моделі даних, і щоб релізити зміни разом з вашим кодом, який вимагає роботи цієї нової моделі даних. Це може виглядати приблизно ось так. Є у нас кластер MySQL. І, наприклад, мені потрібно, по-перше, вімкнути binlog формат. Без цього Blue-green Deployment не запуститься. Далі я беру і створюю Blue-green Deployment. Я, до речі, можу його використати також для міграції двіжків бази. Наприклад, зараз я виберу, що в мене новий двіжок буде MySQL 8, а старий двіжок у мене там 5-7, здається. Тому я можу використати навіть такий метод для апгрейду двіжка бази, якщо це потрібно. Він зазвичай запускає маленьку репліку. От створилося наше середовище. От, ну, побачите в консолі, що в нас є green тепер. Якщо ви побачите, у нас це по суті з'явилася ще одна репліка.
Але у неї до сих пір один і той же writer endpoint. Тобто, з точки зору клієнтів вашої бази, тобто вашого софту, нічого не змінилося. Коли я роблю switchover, identity цих інстансів міняються, тобто міняються місцями blue і green. Ви можете вказати timeout і можете якісь налаштування зробити. Наприклад, подивитися, як змінити пруг, якщо змінити набір бази. Timeout показує, що switchover буде тимчасовий. Якщо ви його не зафіксуєте, він за 5 хвилин автоматично переключиться назад для того, щоб відкотити зміни, якщо вони були неуспішні. Тобто вам потрібно підтвердити те, що switchover спрацював. Ну і, власне, все. Тобто у нас тепер, наше це середовище, BlueAlt, воно тепер стало, по суті, green. І його. Тобто, якщо у вас все працює, якщо ви протестували, що у вас знову версії все нормально, ви його просто спокійно видаляєте. І, по суті, це як короткоживуча репліка, яка вміє швидко перемикати трафік. Так само, один із варіантів використання цього функціоналу, якщо ви плануєте робити великі зміни з даними. Тобто не просто модель міняти, а просто, не знаю, якусь дуже, дуже велику чи складну операцію над даними. Звісно, ви можете зробити снапшот бази і далі, якщо буде потрібно, відновити з нього. Або можете зробити репліку, виконати ваш там vacuuming, вашу модифікацію даних на цьому стейджі і перемкнути назад. І це може бути один із варіантів такого собі бекапа. Один із цікавих сервісів, який зацінять власники веб-сайтів, це є CloudWatch Internet Monitor. Це інструмент, який дає можливість отримати якісь дані про пінги, про лейтенці, про помилки до ваших публічних ресурсів з різних точок світу. Але це не просто пінгер. Тобто це не є штука, яка постійно пінгує ваші сайти. Вона використовує нашу статистику нашого backbone мережі для того, щоб аналізувати, в принципі, перебої з трафіком і вираховувати, які з них впливають саме на ваш портал. Тобто ми беремо гроші, ми беремо інформацію з глобальних провайдерів, інтернет-провайдерів, які в тому числі нам трафік поставляють. Це ті самі дані, які ми використовуємо для моніторингу нашої власної інфраструктури. Тому, по суті, цей сервіс – це трохи видозмінений сервіс, який ми використовуємо всередині для моніторингу нашої власної інфри. Тобто, як це виглядає? Ви, по суті, берете у себе в порталі, створюєте монітор. І монітор – це, власне, налаштування, яке показує, що саме ви хочете моніторити, тобто який ресурс. Чи це CloudFront Distribution якийсь, чи це балансувальник, чи це щось. І як тільки ви його вімкнули, він починає збирати дані і показує вам дешборд, типу такого, як на екрані. Там, типу, Traffic Health Score. Він там показує два таких собі синтетичних графіка. З одного боку performance, тобто ви можете помітити деградацію. На даному графіку там синя лінія. Деградація порівняно з середніми значеннями за минулий період. Або, в принципі, повна відсутність доступу до вашого сервіса. Це може свідчити, звісно, або про якісь регіональні проблеми на рівні провайдера якогось, або якщо він недоступний з усього світу, тоді, можливо, ваш сайт просто впав. Але для цього вам потрібен був би інший моніторинг, щоб це побачити.
А CloudWatch Monitor може вам показати, наприклад, деградацію перформанса. Особливо це важливо для компаній, які запускають якісь глобальні сервіси чи глобальні продукти, які, для яких важлива робота, швидкість роботи їх ресурсів в АВС. З допомогою інтернет-монітора вони можуть їх моніторити. Last but not least, CloudWatch Data Logs Data Protection. Це цікава фіча насправді, яка в теорії може запобігти багатьом витокам інформації. Це інструмент, який вміє автоматично маскувати якби sensitive data в ваших логах, які ви пишете в CloudWatch. Там ви можете вибрати там кілька правил, що він буде, наприклад, шукати, не знаю, імейли, не заескейп чи ні, або які-небудь там, ну, social security number для американців актуально, не знаю, номери кредитних карток, імена, там щось, що схоже на паролі, щось, що схоже на якісь ключі, щось таке. Там є досить багато готових перевірок, і по суті, що він робить, він перехоплює ці логи і обфускує їх. Тому, власне, в CloudWatch Logs вони вже будуть закриті зірочками. Досить просто, але може бути інколи дуже корисно. Кілька слів про наші анонси на нашому інфраструктурному рівні, на рівні, в принципі, обчислюваних ресурсів. Nitro, нова версія Nitro. Якщо ви не знали, Nitro – це наш гіпервізор разом з хардварними компонентами, які виконують різні функції стосовно, наприклад, шифрування чи обробки трафіку, чи ще чогось. Нова версія Nitro означає, що ми можемо підвищити швидкість роботи всіх цих компонентів. І найважливіше, що ми можемо зробити, це підвищити швидкість роботи мережі. І одна із перших фіч, які зроблені на новій версії Nitro, це можливість використати швидшу мережу. Я про це трошки пізніше розкажу в нетворкінгу, але в принципі ці чіпи мають набагато вищу швидкість роботи, в принципі. І, звісно, ми запустили кілька нових інстансів на базі цих нових цієї нової Nitro системи. Наприклад, інстанси сімейства 6 і N. Це M6, R6 і N і ND. Це інстанси, які на сьогодні мають, по-перше, напевно, найвищу частоту процесора серед цих інстансів, які на сьогодні в наявності. І також дуже високу швидкість роботи мережі завдяки Nitro 5. Якщо вже ми почали говорити про мережу, давайте поговоримо про ключове оновлення в цій сфері. Я буду казати про Scalable Reliable Data Graphs. В чому ідея? Як ми будуємо мережу наших дата-центрів? Якщо ми кажемо про TCP-IP раутинг, то там зазвичай маршрутизація йде досить просто. Коли маршрут між отримувачем і відправником готовий, то весь трафік йде по цьому одному маршруту. Принаймні в рамках одної сесії. Ми розробили новий протокол зв'язку між компонентами. Він трошечки схожий на UDP. Scalable Reliable Datagram. Ідея в тому, що ми тепер вміємо під капотом робити multipath маршрутизацію таким чином, що пакети можуть паралельно ходити різними маршрутами і на рівні отримувача збиратись в правильному порядку. Це наша власна розробка, і на її базі ми зробили нову версію віртуальної мережевої карти або Elastic Network Adapter. Називається ENA Express. Це саме той анонс, який, напевно, один з найбільш важливих для всієї розвитку інфраструктури в АВС, тому що він
дозволяє обійти обмеження packets per second. Не просто кількість там network throughput в гігабітах, а packets per second. Найголовніше, що вам, як користувачам EC2, наприклад, взагалі не треба про це думати, тому що ви собі працюєте з вашим улюбленим TCP-IP-стеком, і ви не знаєте, що там під капотом насправді працює SRD. Зараз ENA Express доступний для одного типу інстансів. Це оцей самий C6 GN інстанс, 16X Large, і який зараз який запущений на новій версії Гравітона, і він покаже цю саму великий мережевий перформанс. Тому подивіться, будь ласка, в сторону C6 GN, якщо вам потрібен ENA Express, якщо вам потрібна супершвидка мережа на рівні ваших віртуальних машин. Це, звісно, добре, якщо ви самі це все налаштовуєте і дуже добре розбираєтесь в мережевих стеках. А що, якщо ні? VPC Lattice. VPC Lattice – це наш спосіб полегшити створення мережі на рівні VPC. Зазвичай, як це виглядає? Є у вас якісь мережеві спеціалісти, девопси, адміни, які не хочуть просто налаштовувати мережі під ваші проекти. Вони хочуть це дати вам можливість робити самим. Але так само не хочуть втрачати можливість це все контролювати і перевіряти. Так от, VPC Lattice – це інструмент, який на логічному рівні дозволяє створювати карту мережі, яка потім втілюється через стандартні VPC-шні інструменти маршрутизації. Тобто, це, по суті, такий собі Application Layer Network, який дає можливість вам з'єднати два сервіси між собою, незалежно від того, що ці сервіси можуть бути в різних VPC. Ви там через його інтерфейс можете контролювати доступ до мережі, менеджмент трафіка, бачити нетворк, бачити моніторинг. І, в принципі, він підтримується, звісно, EC2, ECS, Lambda, Kubernetes. Тобто спробуйте наступного разу, коли вам буде потрібно запустити якусь нову мережу між сервісами, подивіться в сторону Lattice. Можливо, він вам підійде. Крім цього, напевно, цікавий анонс. Це наш перший сервіс зроблений за принципом Zero Trust. Ідея в тому, що ми хотіли зробити сервіс доступу до ресурсів, і в тому числі до мережевих ресурсів, без VPN. Зазвичай ви запускаєте VPN, і ви довіряєте за замовченням, що весь трафік, який зміг потрапити з вашої корпоративної мережі в VPN, він має мати доступ до іншої сторони цього VPN, тобто до тих ресурсів в AWS, які до нього підключені. Reverse Verified Access – це, по суті, access control, який працює за іншим принципом. Він трошки схожий на IAM. Ви створюєте політики доступу до ваших мережевих ресурсів, і коли клієнти намагаються до них підключитися, вони потрапляють на такий свій проксі чи фільтр, який кожен реквест аналізує і перевіряє відповідність до політик доступу, які прописані для цього конкретного ресурсу, для цього конкретного користувача. Він аналізує дані про колера, використовуючи зовнішні провайдери інформації, наприклад, IAM Identity Center, або будь-які інші провайдери, які підтримують стандарт OpenID Connect. І, по суті, він авторизує кожен мережевий реквест. Таким чином, при налаштованих політиках і при налаштованій авторизації через, власне, той самий third-party Trust Data Provider, який стане провайдером вашої identity, вам не потрібен VPN для того, щоб мати доступ до яких-небудь приватних мережевих ресурсів.
і AML. Багато анонсів, я лише, по-моєму, 2-3 визнав. Седжмейкер Studio стало зручніше працювати. Можливо, це не дуже великий анонс, але саме з точки зору юзабіліті, просто спробуйте, якщо ви використовували Sagemaker Studio, подивіться на неї, подивіться, як вона тепер виглядає. Далі, на її основі також можна робити, можна створювати такі собі середовища для колаборації. Тобто можна шарити проекти, шарити ноутбуки з командами або з співробітниками і навіть робити свого роду лекції або скріншерінг, тому що ви можете бачити якісь співробітники, які учасники спостерігають за вашим ноутбуком зараз, то це може бути зручно для якихось навчальних задач або для колаборації між командами. Тепер Sagemaker Studio вміє запускати джоби на основі ноутбуків Jupyter. Ви можете тепер просто, якщо у вас є готовий ноутбук, хай він робить якусь ітерію, що вам потрібно зробити. Ви можете досить просто зробити з нього джобу. Або одноразову, або запускатися за графіком. Цим, тобто, при необхідності Sagemaker Studio підніме віртуалку, на ньому підніме Jupyter, запустить ваш ноутбук, почекає закінчення і вимкне. Тому це, по суті, такий собі шедулер для юпітерних ноутбуків. Тепер ми підійшли, напевно, до найбільшої кількості анонсів з reInvent. Я кажу про анонси в сфері аналітики і обробки даних. Перший анонс – це у нас тепер є Serverless Spark. В Афіні під капотом з'явилась можливість створювати Spark кластери. Власне, ідея в тому, щоб мати можливість якийсь кластер, який запускається on-demand, виявилася дуже привабливою, але можливості Presto кластера, який раніше втілював Афіну під собою, не всім достатньо. І до того ж, багато людей звикли до спарківських бібліотек, в них є спарківські джоби, тому вони радо використовують Spark кластери в Афіні. Все так само, як і в стандартній Афіні. Ви створюєте віртуальний кластер, він зараз поки що ще не запущений. Коли потрібно, ви запускаєте ноутбук, і як тільки в ньому ви робите якісь операції, ці операції запускаються на тому Spark кластері, який запуститься саме під вашу задачу. Так як ці кластери постійно працюють в гарячому режимі, тобто вам не потрібно довго чекати, поки сам кластер підніметься, не так як в EMR, наприклад, і ви можете прямо в такому інтерактивному режимі, в серверлес режимі фактично, працювати на Spark з вашими даними. Redshift. Дуже багато анонсів. Інтеграція. Інтеграція зі Spark'ом – це чудово. Напевно, мій улюблений анонс – це ось цей Dynamic Data Masking. Дуже багато користувачів нас про це просили. Ідея в тому, що ви можете, тримаючи на сирі дані в Redshift, не модифікуючи їх, створити правило, яке буде під час доступу до цих даних для певних правил маскувати якісь їх участки. Тобто ви можете одним користувачам віддавати повні дані, іншим масковані. Це допомагає і з точки зору безпеки, і приватності, і можливо виконати якусь бізнес-функцію. Тому це взагалі, напевно, та фіча, яка enterprise користувачам подобається більше за все з нових анонсів. Інтеграція зі Spark'ом – це новий коннектор, так званий Redshift Connector for Spark. Ви можете тепер просто писати Spark-додатки, які напряму будуть інтерактити з Redshift'ом. Чи це через Glue, який також Spark кластери піднімає, чи EMR повноцінний,
Чи так само, наприклад, SageMaker, якщо ви просто використаєте той самий коннектор, ви можете в SageMaker писати ML-джоби, які будуть брати дані з Redshift. Це, напевно, дуже важливий, який стосується того, як можна дані в Redshift записувати. Тепер у нас з'явилась можливість напряму інжектити дані з Kafka, з MSK, або з Kinesis. Тобто вам для цього тепер не потрібно якісь коннектори запускати, чи якийсь там проміжний софт, який буде там ці дані підгружати. Напряму є коннектори, які прямо з Kafka в Redshift пишуть. І разом з тим, напевно, головний анонс. Як потрібно поступати, якщо у вас є реляційні дані, які, наприклад, змінюються регулярно. Тобто у вас не тільки інсерти, але й апдейти. Але вам потрібно робити над ними аналітичні операції. Зазвичай ви або просто робите ці операції над реляційною базою, або, але це може впертися в перформанс цієї самої бази, або ви якось їх інтегруєте, запишете дані також в Redshift. Але якщо писати через інтерфейс, через API Redshift напряму, то це буде трошки повільніше. А також і найголовніше, Redshift не любить апдейти. Тобто інсертити в нього можна швидко, а от апдейтити не вийде. Тому якщо у вас дані під капотом швидко змінюються, і це реляційні дані, розгляньте цей варіант. По суті, це є прозора для вас інтеграція між Aurora і Redshift на рівні сториджа. Вони обіцяють мілісекундні затримки власне цієї синхронізації. І по суті, ви можете, маючи вашу основну базу в Авролі, робити аналітику майже в реальному часі на речі. Тобто, як тільки ви закомітили дані в Аврору, буквально через мілісекунди ви можете квиряти Redshift і будете отримувати ваші дані в Redshift. Тому вам не потрібно писати окремий ETL, який би цю зв'язку імплементував, який би там, власне, моніторив зміни до бази і писав їх в Redshift. Ми тепер це робимо замість вас. Що стосується Glue. Тут, напевно, мій улюблений анонс – це Glue Data Quality. Ви тепер можете в Glue створити набір правил для аналізу якості даних. Там є готові шаблони, можете використовувати свої власні. І, по суті, цей сервіс дає вам можливість, він побудований на основі бібліотеки DQ, якщо ви її використовували, ви точно знаєте, що вона вміє. Вона вам дає можливість валідувати і там накладати обмеження на якість даних. Тобто, перевіряти, чи якісь поля заповнені, чи формат даних правильний, чи, там, наприклад, є, чи немає якихось незаескейплених полів і так далі. І це все разом зібрати і створити фреймворк роботи з якістю ваших даних. Напевно, найбільший анонс з цієї сфери, я вже бачу, по-моєму, на якісь питання були про це. Data Zone. Data Zone – це наш новий сервіс для менеджменту даних. Це Data Management Service, який дає можливість, по суті, керувати даними на рівні різних відділів, чи різних користувачів даних, чи різних продюсерів даних через один інтерфейс. В першу чергу Data Zone – це портал. Він це UI-ка, яка дає можливість для дейта-продюсерів, тобто для тих, хто представляють джерела даних, керувати, які дані вони в цей самий дейта-зон імпортують, і створити візуальний каталог для цих даних. У вас з'являється можливість або зробити інтеграцію з дейта-каталогом, якщо у вас дані не структуровані, або напівструктуровані в S3, або автоматично показати структуру даних, якщо ви підключаєте структуровані сториджі, там, Dynamo, RDS, Redshift, неважливо.
Datazone сам аналізує ваші дані і збирає про них метадані. І далі, після цього, як він це закінчив, ви, по суті, маєте можливість створювати так звані data products, тобто продукти даних, які дозволяють керувати шарінгом даних, керувати тим, як в кого є доступ до яких продуктів даних. Продукти даних можуть включати в себе дані з різних джерел, тобто агрегати такі собі. І так само у нього є свій user management. Ви можете керувати доступом до даних, і до аналітичних інструментів, типу там того ж Redshift або QuickSight над цими даними. Тобто DataZone стає таким собі центральним порталом аналізу і Data Discovery для організацій, в якому різні відділи або різні команди можуть показати, опублікувати свої дейта-продукти і використовувати дейта-продукти інших компаній. Або інших компаній, або інших команд. Last but not least, Open Source Serverless. Так, полку наших серверлес-продуктів прибуло, плюс два продукти. Open Source Serverless автоматично масштабується під капотом. Це Open Search на інфраструктурі, яку ви не контролюєте самі. Ви просто його запускаєте, і він в залежності від навантаження масштабується. Так само DocumentDB Elastic Cluster. Фактично це DocumentDB Serverless. Це можливість автомасштабувати кластер, який мультизональний, він на три зони завжди доступний. І він росте разом з вашими даними, скейлиться разом з доступом до них. Security and Compliance. Напевно, головний анонс в Security and Compliance – це запуск Security Lake. Що це таке? Security Lake – це ідея про те, що нам потрібен якийсь один компонент, централізований компонент, який буде збирати інформацію про події, зв'язані з безпекою. Справа в тому, що існує формат даних, які підтримують різні security системи. OCSF, Open Cyber Security Schema Framework. І AWS-ні інструменти безпеки, і дуже багато інструментів безпеки вендорів підтримують експорт своїх подій або своїх файндингів в цьому форматі. Так от, Security Lake – це можливість створити такий собі один сторіж для всіх цих подій. Там, як завжди, налаштувати, як звичайному Data Lake, налаштувати до нього доступ, налаштувати обробку подій, налаштувати шерінг, аналізувати оці OCSF-івенти, які, по суті, під капотом будуть файлами в форматі Parquet, які будуть лежати на S3-бакеті. Тому для аналізу можна використовувати там стандартну Афіну або SageMaker для ML якогось по ним, або OpenSearch для повнотекстового пошуку. Тобто це, по суті, така собі можливість зібрати всі ці івенти. І найголовніше в цьому всьому – це інтеграція з існуючими рішеннями. Тобто якщо у вас є там рішення від Cisco, від Palo Alto, не знаю, від CrowdStrike, вони підтримують експорт своїх івентів в цьому форматі. І тепер у вас з'явилась можливість, якщо у вас велика складна структура цих компонентів, зібрати їх всіх в одному місці і проаналізувати інструментами, які вам вже відомі. Далі. Ми навчили Amazon Inspector аналізувати лямбда-функції. По суті, він буде аналізувати бібліотеки, які запускаються в вашому коді на існуючі vulnerabilities. Він там може, по суті, аналізує dependency. І таким чином у вас на базі інспектора з'явився такий свій vulnerability detector для усіх типів запуску. Чи то EC2, чи Lambda, чи Docker контейнери VCR. GuardDuty навчився
захищати РДС. Тобто він так само тепер вміє аналізувати патерни доступу і контролювати обмеження для РДС, моніторити існуючі бази, моніторити нові бази, і він не впливає на перформанс ваших баз. Останнє – це Container Runtime Threat Detection. CloudDuty інтегрований тепер в EKS. Він може алертити на події, тобто на нестандартну поведінку контейнерів в тому числі. Наприклад, якщо у вас, ну, якщо у вас є якісь уязвимості в контейнерах, які експлуатуються, і у вас, наприклад, контейнери почали генерити вихідний трафік, куди раніше не генерили, або почали, наприклад, робити скан мережі, або ще там щось, CloudDuty це може відстежити. З анонсів це у мене все, напевно. Вас хочу запросити ще раз приєднуватись до багаточисельного AWS ком'юніті. У нас є Twitch канал, на якому дуже багато трансляцій з різними і з анонсами, і просто з темами так званим білду на AWS, коли збираються кілька людей, які вибирають якусь тему, і в живому режимі, в режимі трансляції запускають цей проект на AWS. Тобто там є каталог цих сесій, ви можете знайти просто можете знайти щось, що вам потрібно в ваших проектах. Заходьте на наш YouTube канал, так само Build on AWS, там є це все. І рекомендую законектитись з нашими AWS user групами. В Україні їх також є кілька штук. Заходьте до нас, будемо раді вас бачити. Дякую вам за увагу.